Наша наступна історія про людину, яку не лякають ані ворожі обстріли, холодні окопи чи побутові складнощі. У Запоріжжі ветеранка АТО та багатодітна мати заснувала курячу ферму, а нещодавно ще отримала від держави грант на розвиток справи. За ці кошти вона придбала обладнання і планує розширювати виробництво. Наступний сюжет варто подивитися усім, хто в умовах війни шукає сил і мотивації рухатися далі. Ти розумієш, що в тебе без води чи без їжі, тобі треба їх нагодувати. І якщо вони нагодовані, повні ринви, тобто все добре тоді. Майже весь вільний час Юлія проводить на власній курячій фермі. Каже, для неї це не просто робота, це родинна справа і найкраще ліки від смутку. Це дуже мотивує тримати себе в тонусі, не давати собі навіть захворіти. Не давати собі розслабитися ні на день, там вихідні і так далі. Ця ферма – спільна мрія Юлії та її чоловіка. Зі своїм коханим вона познайомилась на війні. 2014-го жінка була волонтеркою, а вже за рік і сама долучилась до війська. Каже, пішла боронити країну, бо вже не було сил тримати в собі весь той біль, який довелося відчути під час волонтерських поїздок у зону АТО. Я ніколи не забуду той дзвінок, коли 8 березня 2019 року і ми поїхали, повезли допомогу. По дорозі я мала заїхати в, тоді це був Артемовськ, щоб Бахмутом не перейменували, в морг знайти хлопчика, який з 30-ї бригади намагався вивезти повний КАМАЗ поранених хлопців, але в той КАМАЗ влучили, і він загиблий. Тоді той, знаєте, відчай я ніколи не забуду. Я кажу, що це був мій ПТСР. На війні Юлія з позивним «Білка» була снайперкою. Коли повернулася додому, вийшла заміж, народила двійняток, сім'я зайнялася фермерством. Усе починалося з десятка курчат. День я працював на роботі, вечором ми приїжджали сюди, цього цеха ще не було, був тільки той. І по ночам, грубо говоря, ми тут запускали цю ферму, цеплята, ми їх там ростили. Ми ще толком не розуміли, як це все правильно. Тоді будувалися ці будиночки для курей із старих вікон, будувалися з якогось бушного шиферу, будувалися з нічого, можна сказати. І намагалися вести домогосподарство, за цим приглядати, доглядати. А потім якось воно завертілося. І з початком Великої війни Юлія та її чоловік знову пішли захищати країну. Втім, незабаром таки довелося повернутися додому, бо не було на кого залишити 4 дітей. Юлія відновила фермерську справу, а нещодавно отримала грант на купівлю обладнання для виготовлення комбікормів. Можна досипати якісь інгредієнти через цю кришку. І воно перемішується. Отсюда воно переїжджає теж само по цій трубі, вже на гранулятор. За умовами державної програми отримати грант можуть ветерани війни або ж їхні дружина чи чоловік. Треба лише подати заявку, захистити бізнес-план і створити на власному підприємстві щонайменше одне робоче місце. Можна отримати 250 тисяч гривень за умов працевлаштування одного безробітного і сплати податків. Можна отримати грант від 250 до 500 тисяч гривень для тієї ж категорії, учасників бойових дій і так далі. Але треба працевлаштувати не менше, ніж 2 безробітних. І можна отримати грант до 1 мільйона гривень. Юля каже, завдяки обладнанню, що придбала на грантові кошти, зможе знизити вартість на корми для курчат. Це моя курчата. Ось о. Це вже набор іде, як домашня курочка. У власній крамничці жінка продає свіжо заморожених бройлерів, ковбасу, сосиски, копчене м'ясо. Свої товари тут реалізують є інші крафтярі. Зараз ми підтримуємо місцевих виробників, такі під Оріхово у нас дівчата, які виробляють чаї, не дивлячись на там складні умови. Наші запорізькі фермери, які тримають кіс, які варять сири. Ця крамниця працювала навіть без світла. В прошлому році ми робили всім каву навіть на газу. Юлія та її чоловік кажуть, добре розуміють, що відчувають хлопці та дівчата, повертаючись з війни до цивільного життя. Але наголошують, жодні труднощі не привід опускати руки.
Багато ветеранів не зможуть при поверненні повернутися на ту роботу, яка в них була. І це має бути перекваліфікація. Треба, щоб вони повірили в себе, побачили мене, яка, знаєте, там з вікон робила перші сарайчики для своїх курей. І потім так, дуже важко працювали, але все вийшло. Треба жити цим життям. Те життя, яке там, це одне, а життя, яке тут, це друге. Я з головою плюхаюся, як так сказати, ферму, да, там роботу, неважно, це тут, вдома. І мені нема коли думати, що там, а от десь там щось колись мною було. Юля та її чоловік планують і надалі розвивати родинну ферму, а після перемоги подружжя ветеранів має намір розводити ще й поросят. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».